Вітаю телеглядачів телеканалу «Репортер». В нашому ефірі студії я її ведучий Юліан Аксьонов. Сьогодні поговоримо про зміни у Держреєстрі, які незабаром вступлять у силу. Поговоримо ми про це з моїм гостем Іваном Бестаєвим, начальником управління державної реєстрації Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції міста Одеси. Вітаю вас, Іване. Вітаю. Тож, Іване, перше питання. Люди побачили у новинах, що призупиняється робота державного реєстру. Деякі цього бояться, не розуміють, що коїться. Будь ласка, розкажіть про це детальніше. Фактично, на підставі наказу Міністерства юстиції України з 5 серпня 2020 року по 17 серпня 2020 року зупиняється робота Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємств та громадських формувань. В принципі, побоюватися немає за що, в зв'язку з тим, що жодних можливостей порушити права або ж якимось чином заблокувати діяльність юридичних, зокрема юридичних осіб, бізнесу не буде і немає, і навіть можливості такої немає. Чому? До 6 години 6 серпня 2020 року ще будуть проводитися реєстраційні дії, зокрема, по тим документам, які подані до 5 серпня 2020 року. Ті ж документи, які надійдуть, по ним будуть проводитися, якщо строк розгляду даних документів припадає на період з 5 серпня по 6 годину 6 серпня, по цим документам будуть проводитися відповідні реєстраційні дії в відповідності до вимог чинного законодавства, і вони будуть проводитися в єдиному державному реєстрі, який на сьогоднішній день працює, тобто на цій платформі. Ті ж документи, які, наприклад, надійдуть в період з 5 по 6 серпня, зокрема поштою, тому що вже наручно вони не будуть державними реєстраторами прийматися. Якщо вони надійдуть поштою, то відповідно по ним буде розгляд зупинено. І після впровадження вже нової платформи єдиного державного реєстру, тобто з 17 серпня 2020 року, з 0 годин 17 серпня 2020 року, по цим документам вже буде проводиться відмова з технічних підстав, але щоб унеможливити і не допустити порушень прав та інтересів заявників, відповідно, вони зможуть переподати документи вже за новими вимогами, за новими формами відповідності до нового єдиного державного реєстру без повторної сплати адміністративного збору, що має важливе значення в даному випадку. І при цьому при розгляді даних документів буде застосовуватися і враховуватися той строк, який пройшов з моменту, коли вони подали і відповідний державний реєстратор отримав документи до зупинення єдиного державного реєстру. Тобто в даному випадку все, якщо є на те підстави, якщо всі документи належним чином оформлені, то відповідності після запровадження нового єдиного державного реєстру все буде зареєстровано, відповідні зміни або реєстрації юридичних осіб, все буде проводитися в штатному режимі. Поясніть, будь ласка, що конкретно змінюється у державному реєстрі, чого така нагальна потреба виникла і для чого це робиться? Для чого це робиться? Ну, в принципі, якщо не вдаватися в суть подробиць самого інтерфейсу, я можливо виокремити декілька, наприклад, три моменти, які є суттєвими в новому єдиному державному реєстрі. Перше, це те, що безумовно оновлений, більш зручний інтерфейс. Відповідно до інтерфейсу, певні реєстраційні дії можливо бути здійснювати одним кроком. Тобто не буде необхідності проводити одні зміни, потім повторно, все буде більш удосконалено. Це перший момент. Запроваджується система lock-off. В принципі, ця система на сьогоднішній день багато в бізнесі, в комерції вона використовується. Що вона з собою розуміє під собою?
Це система, коли, якщо державний реєстратор зайшов, але тривалий час немає активності, відповідності, система викидає його. І після цього йому ж для того, щоб зайти в реєстр і вчинити певні реєстраційні дії, йому необхідно знову пройти двофакторне посвідчення. Що розуміється під цим? Крім того, що він вводить свій пароль і ключ, відповідний електронний носій, він ще повинен буде ввести певний пароль, який він буде отримувати, ну, наприклад, за допомогою СМС. Крім того, третій такий значимий фактор і удосконалення в системі – це буде відповідні зміни відповідних розділів. Тобто вже буде окремо розділ стосовно засновників і окремо розділ стосовно кінцевих бенефіціарних власників, оскільки відповідності до змін у чинному законодавстві, антирейдерських змін, змін спрямованих на реалізацію закону про фінансовий моніторинг, відповідно, необхідно, обов'язковим є внесення даних про кінцевих бенефіціарних власників юридичних осіб. І, зокрема, ця зміна дозволить шукати і переглядати інформацію про юросіб, зокрема, і в розрізі кінцевих бенефіціарних власників. Я поясню цю систему на прикладі. В старому веб-інтерфейсі можливо було шукати інформацію, наприклад, за засновником юридичної особи. Засновник юридичної особи мав 100% відповідності до законодавства. Цей засновник є кінцевим бенефіціарним власником. Але при формуванні відповідної витягу по юридичній особі виникали ситуації, коли за засновником юридичні особи знаходяться, відповідно, можливо по ним сформувати витяг, а коли того ж самого власника юридичної особи, який є бенефіціарним власником, шукаєш по критерію «бенефіціарний власник», його немає. Тобто відповідні юридичні особи не відображаються, і ця ситуація мало місце. На сьогоднішній день, враховуючи те, що впроваджуються зміни стосовно обов'язкової публікації даних про кінцевих бенефіціарних власників, це дозволить більш ефективно, якісно наповнювати єдиний державний реєстр і, відповідно, здійснювати пошук і моніторинг стосовно юридичних осіб, ну, зацікавленими, безумовно, особами, зокрема, і за критерієм кінцевих бенефіціарних власників. Багато питань виникає в політичній сфері, враховуючи те, що нас у жовтні чекають вибори 25 жовтня. Скажіть, будь ласка, чи якісь були зміни, які торкнулися реєстрації громадських організацій та політичних партій? Відповідності до норм чинного законодавства у нас, ну, зокрема, місцеві осередки, рядки політичних партій, ну, політичних партій, громадських організацій, вони можуть бути як зі статусом юридичної особи, так і без статусу юридичної особи. Ті осередки, які не мають статусу юридичної особи, їх це зупинення єдиного державного реєстру жодним чином не торкається, вони, відомості про них заносяться в реєстр громадських формувань, він продовжує працювати в штатному режимі, відповідно, державні реєстратори будуть здійснювати зміни в штатному режимі. Стосовно ж тих осередків політичних партій, які мають статус юридичної особи, відповідно, в них буде, вони також входять в ситуацію, коли вони не зможуть зареєструвати відповідні зміни, а це, зокрема, і зміни про керівні органи таких осередків політичних партій до впровадження нового єдиного державного реєстру. При цьому є момент, що на сьогоднішній день, враховуючи те, що строк до 5 числа приймаються документи і, відповідно, необхідно вчинити реєстраційні дії. І з огляду на те, що, якщо я не помиляюсь, вчора було опубліковано Центральною виборчою комісією
певний розклад, календарний графік. Ну, зокрема, наразі до 5 серпня 2020 року здійснюється формування. Граничним терміном, якщо не помиляюсь, є 5 серпня 2020 року для подання кандидатур для формування територіальних виборчих комісій. І тому, враховуючи те, що, ну, як свідчить практика, осередки політичних партій, вони живуть від виборів до виборів, тобто нічого по ним не робляться, коли починається виборчий процес, починається, активізується. То навіть на сьогоднішній день я бачу ситуацію, що активно надходять пакети документів для проведення відповідних змін по осередкам партії, але їм необхідно, безумовно, враховуючи строки розгляду і враховуючи терміни розгляду таких пакетів документів і для прийняття рішення про, ну, зокрема, реєстрацію змін, безумовно, необхідно поквапитися, вчасно подати, сплатити відповідний адміністративний збір, тому що можуть прогавити моменти, відповідно, до 5 серпня 2020 року не встигнути, відповідно, внести зміни, зокрема, внести зміни про покерівним органам і покерівним особам таких організацій партій і, відповідно, не зможуть подати свої кандидатури до територіальних виборчих комісій. Це є момент, який їм необхідно враховувати, безумовно. Ну, в принципі, як свідчить також практика, зацікавлені юристи, які супроводжують такі організації партії, вони, в принципі, в темі, вони розуміють строки, вони розуміють навантаження і зазвичай вчасно подають все. Але, ну, як для інформування, то і звернути увагу, що необхідно цей момент також враховувати. Зараз ми знаємо, що у Мін'юсті проводиться досить така потужна, активна антирейдерська кампанія і боротьба з так званими чорними реєстраторами. Будь ласка, розкажіть, які ініціативи в рамках цієї програми були запроваджені, як вони зараз працюють? Безумовно, створено в Міністерстві юстиції Офіс протидії рейдерству. На базі територіальних управлінь Міністерства юстиції, ну, зокрема, Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції в місті Одеса, створена колегія з розгляду скарг у сфері державної реєстрації, які розглядають, безумовно, в межах компетенції, там законодавчо і нормативно визначена компетенція, що розглядає колегія в Міністерстві юстиції, що розглядає колегія в Південному міжрегіональному управлінні Міністерства юстиції. Це все відкриті дані, вони це є нормативно визначено чітко в нормативно-правових актах, але особа, яка вважає, що певними діями державних реєстраторів, зокрема, стосовно, наприклад, відмови в проведенні як приклад нашої компетенції, звернулася особа до державної реєстрації, отримує відмову в державній реєстрації або зупинення в проведенні державної реєстрації. Відповідно, якщо вважає, що неправомірна, відмова така є неправомірна, то, відповідно, звертається до нас зі скаргою на такі дії державної реєстрації. Скарга повинна бути складена в певній визначеній формі, має містити певний набір даних, також нормативно визначених, інформації в собі. І, зокрема, колеги в Південному міжрегіональному управлінні Міністерства юстиції розглядає таку скаргу. Розглядаємо, ми намагаємось максимально ефективно, максимально швидко розглядати, для того, щоб, безумовно, не допустити порушення прав, свобод та законних інтересів громадян, для того, щоб захистити. І, відповідно, приймаємо певні заходи нормативно визначені і, зокрема, вживаємо заходів щодо застосування, так би мовити, санкцій до державних реєстраторів таких, ну, зокрема, блокування їх діяльності і блокування доступу до єдиного державного реєстру. Міністерство юстиції, в свою чергу, наприклад, розглядає скарги стосовно реєстрації речових прав, тобто, коли право, ну, чорний реєстратор,
зареєстрував речове право без відповідних документів. Коли дивишся, реєстр документів там немає. Тобто це реєстраційна дія здійснена безпідставно. Майно від законного власника пішло до певних осіб, які є зазвичай підставними, або ж там юридичні особи. Ну, тобто там схеми у них напрацьовані, скажімо так. То, відповідно, Міністерство юстиції швидко також реагує на ці факти, також розглядає такі скарги і вживає дії щодо відміни цих реєстраційних дій. Причому я можу навіть підкреслити, на сьогоднішній день Міністерством юстиції вживаються і застосовується принцип, так би мовити, гнилого дерева. Тобто, якщо на певному етапі вчинена неправомірна реєстраційна дія, потім, а що роблять чорні реєстратори? Наприклад, вчинена незаконна реєстраційна дія. Допоки особа звертається зі скаргою, вони швидко починають перереєстровувати вже по-білому, перереєстровувати об'єкт на третіх осіб. Відповідно, за вимогами законодавства, така скарга вже підлягає відмові у задоволенні скарги, оскільки вже пішли наступні реєстраційні дії. І що виходить особою? Особа є, ну, колегія, фактично би, так би мовити, вже не має повноважень задовольнити таку скаргу, не може захистити права і законні інтереси скаржника, а ті особи нормально вже користуються майном, вже вони його розподіляють, ну, зокрема, вчиняють дії на того, щоб надалі заплутати шлях і можливість відновлення порушених прав. Відповідно, особі в такій ситуації необхідно було б звертатися до судових органів. Безумовно, це час, це тривалі судові процеси, перша інстанція, апеляція, там, доходило б до касації, і все, це б унеможливилось і затягнулося б на декілька років, це так точно. Колегія ж, в свою чергу, коли бачить таку ситуацію, починає скасовувати всі інші дії, які були спрямовані, які були вчинені вже після вчинення неправомірної дії. Тобто, ретроспективно, якщо реєстрація перша була перереєстрація об'єкта була неправомірна, то всі інші реєстрації вже також можливо сказати, що вони є неправомірні, оскільки вони вчиняються на підставі неправомірної першої реєстрації. Тобто це, я вважаю, дуже ефективний механізм. Ну, безумовно, Південне міжрегіональне управління Міністерства юстиції також вживає заходів, також доволі прискіпливо придивляється до інформації соціальних мереж стосовно неправомірних дій, діяльності чорних реєстрацій. Відповідно, інформує Міністерство юстиції для того, щоб Міністерство юстиції проводило, ну, зокрема, камеральні перевірки стосовно державних реєстрацій і зупиняло діяльність таких чорних реєстраторів. Що ж, Іване, я вам дякую за те, що прийшли до нас у гості та за таку змістовну бесіду. Я нагадую, що у нас в гостях був Іван Бестов, начальник управління державної реєстрації Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції міста Одеси. Будь ласка, звертайтесь до регіональних представниць Мін'юсту, там вам завжди готові допомогти та роз'яснити усі нюанси. Мої найкращі вам побажання та залишайтесь з репортером.